ж тисяча? Так. Що це взагалі слава? Поляки більше платять. Розумієш? Надо кожна фірма... Мать! Мать, вони що, дебіли? Господи, я відеореєстратор. Дебіли, а ти скажи їм, що відеореєстратор. Це поліція, а ну встань. Пацани, ви що, його не бачили, мужики, блядь, ёб твою мать. А ти ж... У мене відеореєстратор є, знявся.